Школа-підприємця запрацює у Дніпрі. Набір розпочався сьогодні. Навчатися та дізнаватися секрети бізнесу може будь-хто. Ділитимуться безцінним досвідом успішні підприємці. Курси для власників справи – один з напрямків діяльності проєкту «Бізнес-простір Дніпра». Його створили, щоб вдосконалити взаємодію між владою і підприємцями. Як записатися до школи, знає наша Анастасія Вільхова. Консультації та лекції з іменитими спікерами. У школі підприємці навчатимуть азам і головним концепціям бізнесу – від побудови справи до її розвитку. Викладачі – підприємці з великим досвідом, ті, що створили собі ім'я та мають гідну репутацію. Школа – один із напрямків роботи проєкту «Бізнес-простір Дніпра». Серед гостей на презентації – Тетяна, в минулому психологиня, а наразі – бухгалтерка. Каже, кардинально змінила професію за покликом серця, бо зрозуміла – не може без цифр. Я очікую нової інформації для моєї роботи, те, що буде мені саме цікаво, тому що я закінчила курси, для мене це все нове. До кінця 2021 року школа підприємців зможе прийняти понад 100 слухачів. Зареєструватися можна вже зараз на сайті міськради. Зустрічі планують проводити кожну суботу офлайн. Будуть учні. Хороші іменитые лектори, волонтери начитывать матеріал достаточный для того, щоб чоловік владел знаннями в таких отраслях, як маркетинг, создание команди, мотивація команди, фінанси, бухгалтерія, право. Всі ці знання будуть дані в школі підприємця. Окрім школи підприємців, інформаційний веб-ресурс «Бізнес-простір» організовуватиме живе спілкування співробітників мерії з представниками малого та середнього бізнесу Дніпра. Це повинно покращити діалог між підприємцями та владою. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».